Так що сьогодні зустрічається лідер четвертої групи збірна України і команда, яка посідає поки що другу сходинку в турнірній таблиці, команда Франції. Арбітри зустрічі. Ну що, певно, почнемо з них і знайомство з учасниками сьогоднішнього поєдинку. З м'ячем в центрі, все зрозуміло, головний арбітр матчу Ю Даллас. Його асистенти Боб Гун і Уілсон Ірвайн. Ті арбітри із Шотландії. Делегат УЄФА, інспектор зустрічі Паоло Бергамо, Італія. Наш екран Крістіан Карамбе, гравець мадридського Реала, іспанського клубу. Небезпечний момент. Можна пробити по воротах, удар. Ну що ж, збірна України на 15 хвилині зустрічі мала, ну десь, якщо не 100%, то досить таки небезпечний. Футболісти, подивіться в повторі цей епізод, можуть небезпечно атакувати. Піра уже пас у штрафний майданчик, приймає там Джуркаєв, б'є. Але Олександр Шовковський спокійно забирає цей м'яч. Це Зінедін Зідан, Зізу. Зараз Джуркаєв кидає у прорив Анельку, Шовковський виходить з воріт і першим встигає до м'яча, не міг його забрати, але зараз уже забрав Кілену кулю і отримав аплодисменти публіки тут на національному спорткомплексі Олімпійський. Мають м'яч французи зараз з межового штрафного майданчика, але це вже Юрій Дмитрулін знову навіс. Там щось до всіх вистрибував Максимов, але Гусін не зміг зараз утягнутися до м'яча. Атакували наші футболісти, зрозуміло, що цей підзахисник атакуючого стилю відходив назад. Небезпечна атака збірної Франції. Жоркаєв, ну треба вибивати м'яч. Ну, це гаразд, дуже багато. В атаці збірної України Андрій Шевченко звільнився з-під опіки суперника, але той порушив правила. Штрафний удар. Неправий зараз був Марсель Десаї. Тобто на протилежній. Андрій Шевченко, удар по воротах і м'яч поруч із стійкою. Воріт збірної Франції залишає поле. Ну що ж, вже два моменти у першому таймі, які можна, ну, з певною натяжкою, звичайно, назвати гольовими, створили футболісти збірної України. Подивіться у повторі. Андрій Шевченко пробив правою ногою по стінку, ну і там десь м'яч, але м'яч все-таки залишається у французів. Лізаразю пас з м'ячем уже Віера. Передача у штрафний майданчик і Анелька, прострільна передача, удар по воротах. Небезпечно Зідан виконував цей удар. Метрів 17, ну, щоправда, удар був не дуже сильним, торі цей епізод, і тому цілком логічно, що він не став падати і ловити м'яч. Ви бачите, заміна в складі збірної України, але зараз в атаці Зінедін Зідан, триває атака збірної Франції, Юрій Джуркаєв, удар! На щастя для збірної України м'яч пролетів поруч із стійкою. Гравець лінії захисту, ви знаєте, він саме і зайняв місце на існа передача вперед на Андрія Шевченка. Шевченка обігрує, дотепним кінцем двох суперників, зміщується в центр, буде сам бити. Ні, передача під удар партнерові і надзвичайно сильний, але неточний удар Сергія Реброва. Мяч нашим футболістам. На лівому фланзі Сергій Коновалов набирає швидкість, його атакує Ліліан Тюрам. Коновалов обігрує Тюрама. Поруч із Коноваловим Косовський одержує передачу. Навісна передача і не вдалося таки Андрію Гусіну головою пробити по воротах Фаб'єна Бартеза. І далі Лаван, напевно, гратиме на нього. Саме так отримує форвард і б'є. Отримує м'яч і ударив, але Олександр Шовковський на місці. Це на той удар, який може вести зрівнування нашого голкіпера. Наші футболісти могли б скористатися такими подарунками. Удар, підступний удар. Ну, поруч із стійкою і одразу Олександр Шовковський. За, нагадаю, в матчі Україна-Франція 0-0. Господарі поля продовжують атакувати ворота Фаб'єна Бартеза. У другому таймі наші футболісти виглядають краще, ніж їх суперники. Андрій Шевченко, небезпечний момент, удар! Метрів 10 було до воріт по діагоналі. Андрій Шевченко мав слушну нагоду для того, щоб подивитися у повторі. Хороша атака нашої команди. Удар Андрія правою ногою. Ну, щоправда, удар прямим під трибунах національного спорткомплексу Олімпійського. Ще раз подивіться, технічно діяв цих майструк. І там була така у нього ситуація, сутичка із французами. Ю Даллас вирішив, що порушували правила. Гості проти нашого півзахисника. Фаб'єн Бартез готовий прийняти удар ще раз. Подача Косовським, вистрибують футболісти. Фаб'єн Бартез готовий забрати м'яч, але промахується повз нього, що фіксує боковий, показує, що кутовий. Ю Даллас там підбіг. Дішам, хороша передача на лівий фланг. Тут з м'ячем був Лізаразю.
і удар по воротах над попереченою. Ну що ж, до закінчення матчу залишається. Говорить Бартеза, ось те, хто вже схилив голову. Все ж таки, звичайно, дуже велике напруження цього матчу. Нам дуже хочеться поставити знак оклику у цьому поєдинку. Лужний навішує у штрафний майданчик. Там Ребров був першим біля м'яча, пробив, але не зміг завершити вдало цей удар. Ось розчаровані, розчаровані наші вболівальники. Але, звичайно, це тимчасове розчарування, адже ми сьогодні класно виглядаємо. І 0-0 це ж ніяк не програш. В будь-якому разі, якщо так завершиться матч, не забігаючи вперед, але зауважимо, то ми все ще будемо лідерами групи 4. Ну і тим часом арбітр матчу Хью Даллас дав фінальний свисток і сповістив про те, що матч у четвертій відбірковій групі Євро-2000 у Києві, де зустрічалися збірні України і Франції, завершився в нічию 0-0. Отже, збірна України продовжує лідирувати в четвертій групі. У нашої команди 16 очок, у команди Франції 15 очок. І 15 очок після сьогоднішньої перемоги над вірменами стало у команди Росії. Отже, ці команди, ну і, можливо, збірна Ісландії продовжують відчайдушну боротьбу за перші два місця у турнірній таблиці. Нагадаю, що наступний поєдинок наша команда проведе наступної середи на виїзді із командою Ісландії, а потім заключний матч із командою Росії. От в тих-то поєдинках все і вирішиться. Безумовно, нас ще чекає дуже напружений час, і сьогодні, сподіваюся, вам було приємно разом із вами спостерігати за гру наших хлопців. Оце Андрій Гусін зараз на ваших екранах. І за тим новим продуктом, який ми сьогодні вам запропонували і перед матчем, і після його закінчення, це Йожеф Сабо, старший тренер нашої національної команди. Власне, залишайтеся біля своїх екранів. Зараз на вас чекає інтерв'ю із старшим тренером національної команди одразу після матчу. Ну, а нам залишається сказати, що режисер сьогоднішньої трансляції Микола Рябов, а коментатор Олександр Гливінський і Олексій Семененко. Ми з Олександром з вами прощаємося. Закінчується матч Україна-Франція, і в нас є можливість поспілкуватися з старшим тренером національної збірної України Йожефом Сабо. Пане Сабо, ваші враження про матч? Чи виконали наші хлопці ваші установки? Ну, я можу тільки сказати, що я, в общем-то, доволен результатом. Хотим ми цього чи не хотим, але ми грали проти чемпіонів світу. І, в общем-то, сьогодні французи, я їх не узнав, тому що вони сыграли на морально-волевых, если можно так сказать. И, в общем-то, выиграли всю борьбу. Они сыграли примерно так, как в финале чемпионата мира. Если еще не лучше. Ну, что, если можно говорить, ну что, спасибо нашим ребятам, что они отстояли. К сожалению, мы сегодня не могли показать лучшую игру. Есть много факторов, в которых мы разберемся. Многие футболисты не набрали кондиции, вы же видели, не будем называть фамилии, вот, а найти какие-то замены просто невозможно в Украине. Врешті-решт команда України залишається на першому місці, отже вся боротьба ще попереду, залишилося два матчі, на що ми сподіваємося? Самое главное, это сегодня вопрос номер один, восстановиться к Исландии, потому что предстоит длительный перелет. Вы же видели, наши ребята устали. И никуда мы от этого не денемся. Если мы не восстановимся, конечно, нам в Исландии будет тяжело. Там, в общем-то, команда очень приличная. И они сегодня дома принимают Андору. Я не думаю, что они, в общем-то, выложатся. Поэтому это вопрос номер один. Задача, как восстановить ребят в Исландии. А вся борьба впереди, это естественно. Ми вам дякуємо, ми бажаємо успіху нашій команді і вам особисто. Спасибо.